У селі Михайлівка Ямпільського району на території одного з приватних домогосподарств під час спалювання сміття загинула дитина. За попередніми даними рятувальників, 21-річна мати залишила немовля у візочку поблизу багаття. Дівчинка від отриманих опіків померла. Обставини події з'ясовують працівники Нацполіції. Від того, що коляска була на пагорбі, вона, котячись донизу, біля 15 метрів, перевернулася, дитина фактично попала в пряме полум'я. Від нанесеної травми, тобто опіків, дитина автоматично померла. Негативних характеристик на сім'ю взагалі немає, наоборот, характеризується з позитивної сторони. Мати систематично, скажімо так, дітей доглядає, піклується про них. Відкрите кримінальне провадження за статтею 166, здійснено виконання обов'язків по догляду за дитиною.